Вітаю. 878-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. У лікарні Миколаєва помер чоловік, якого поранило вчора внаслідок ворожого обстрілу. Відтак загиблих уже четверо. Іще хлопчик 13 років та дві жінки. Як повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації, попередньо росіяни вдарили по місту Х-59. На місці влучання російської ракети тривають відновлювальні роботи. Територію розчищають від завалів та скла, прибирають поламані дерева. Вибух стався у середині житлового сектора. У прилеглих житлових будинках вибито сотні вікон. Їх поки що закривають плівкою та фанерою. Комунальникам допомагають і місцеві жителі. Нічна атака дронами. Росіяни вдарили по енергооб'єктах у трьох областях – Полтавській, Сумській та Чернігівській. Про це повідомляє «Укренерго». Без струму залишились промислові та побутові споживачі в окремих районах Чернігівщини і Полтавщини. Ремонтні роботи ще тривають. Зокрема, у Миргородському районі пошкоджено цивільну інфраструктуру, виникла пожежа. Рятувальники її вже ліквідували, розповів Філіп Пронін, очільник обласної військової адміністрації. Він також виклав у телеграмі наслідки нічної ворожої атаки безпілотниками і додав, обійшлося без постраждалих, але у Полтавському районі без електро- та водопостачання залишилося 16 сіл. Аварійники наразі все відновлюють. На Харківщині ремонтують колії після нічних обстрілів, а всіх пасажирів, які чекали пересадки, відправили різними потягами, повідомили в «Укрзалізниці». Утім, низка поїздів усе ж таки прямує із затримками. Армія РФ атакувала залізницю вночі, поранені четверо залізничників. Окрім того, пошкоджені будівлі, рухомий склад та контактна мережа на виїзді з Харкова. Водночас, за даними обласної прокуратури, російські окупанти вдарили ракетою по місту Барвінково-Ізюмського району. Загинуло двоє чоловіків і ще двоє чоловіків та двоє жінок поранені. Пошкоджено понад півсотні житлових будинків та господарських приміщень. За попередніми даними, ворог ударив по місту трьома ракетами «Іскандер». Поцілили окупанти ракетою Х-59 і по сільгоспідприємству, що у селі Олексіївка Богодухівського району. Правоохоронці наразі фіксують наслідки російських атак. Ну і за останніми даними Харківської обласної військової адміністрації, унаслідок удару по Чугуєву у ніч проти 19 липня отримали поранення 9 людей. На тепер більшість з них виписалися із лікарні. Під наглядом медиків залишається 14-річний хлопчик. Його вчора доправили до лікарні у тяжкому стані. Нині він у свідомості та вже самостійно дихає. Про ворожу атаку та її наслідки більше у матеріалі Катерини Кусмарової. Це центр міста Чугуєва. Авіабомба влучила прямісінько біля багатоповерхівок. В результаті утворилася отака величезна вирва у 5 метрів, а навколо суцільні руїни. Зараз це «Іскандер-М». За останній тиждень це вже три застосування ракети вказаної класифікації по Харківщині. Навіщо було використовувати настільки дорогу техніку для враження, я не особисто інакше, як тероризмом, це не назову. Серед них 14-річний хлопчик. Уламок потрапив у шию, поранення склом і в інших постраждалих. Я переживала за маму, бо зрозуміла, що на неї посипалося. Вискочила на стоянку, там горіло. І коли машини вибухали, зрозуміло, що всі уламки летіли до нас у квартиру. Гарячими осколками отримала опіки. Якби ракета влучила на декілька метрів далі, багатоповерхівку б знесло, кажуть місцеві. Хоча сюди вже прилітало разів 5. Жителі будинку пригадують перші хвилини після удару. Всі вийшли на двір, почали дивитися, що, де, всі почали спрашувати, хто жив, хто постраждалий. Пошкоджень зазнав і готель неподалік. Охоронець Микола каже, був того ранку не на зміні, а колега дивом врятувався. Ця людина нормальна. Вона вийшла, де поки її не було, де був прильот, чесно говоря. Вона її не царапинки немає. Також було пошкоджено адміністративні будівлі, вокзал та магазини. Мав бути робочий день, ми повинні були сюди везти новий товар для того, щоб його замінити свіжим. Але так відбулося, що і другий, і перший магазин вже не працюють. Дісталося і тренажерному залу, куди приходили спортсмени з усього міста. Якщо ми всі зараз підемо, повісимо нос, сядемо, будемо плакати, то нічого не зміниться. Це наше робоче місце, це стиль життя, спорт.
так як я вже дуже давно бувша виступаюча спортсменка, тому я болію за це місце і за це місто. Також за даними прокуратури, попередньо ворог завдав удари по місту двома ракетами «Іскандер-М». Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини. У Львові триває спеціальна поліцейська операція. Правоохоронці розшукують зловмисника, який стріляв у громадську діячку Ірину Фаріон. Справу про загибель кваліфікують як умисне вбивство. Про це розповів на брифінгу очільник МВС Ігор Климанко. За його словами, пошуки стрілка тривають, зокрема встановлюють особу підозрілого чоловіка. На місці злочину правоохоронці знайшли гільзу, якого калібру міністр не уточнив. Слідчі не виключають російський слід. Климанко назвав також інші версії, які наразі розглядають. У нас є вже кілька версій. Основні з них, можу сказати, це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші. Є в нас деяка вже інформація щодо скоєння цього злочину і щодо виконання цього злочину. Нагадаємо, вчора близько 19:30 у Львові на вулиці Масарика біля житлового будинку невідомий чоловік стріляв у громадську діячку та мовознавицю Ірину Фаріон. Вона померла у лікарні внаслідок вогнепального поранення в голову. Попри всі зусилля медиків, врятувати її не вдалося. Зі слів сусідів, за будинком 2 тижні стежив молодик. Коли Ірина Фаріон вийшла з під'їзду, до неї підійшов незнайомець зі зброєю. Та що ж тут таке буває, що вже стріляю серед білого дня, знаєте, ми ж всі при війні. Я зайшла, і люди почали виходити. А там стояли люди, кажуть, треба швидку викликати. І викликали. Потім я вийшла, а оказується, вона ж де збиралася їхати. Ну і стоїть чемодан і сумка. І кажуть, там якийсь телефон. Дуже багато зробила і могла б ще зробити. Ми дуже жалкуємо. Таких людей дуже мало. Мікроавтобус із українцями розбився у Польщі біля кордону із Німеччиною, повідомляє польське радіо РМФ-24. Транспортний засіб їхав у вантажівку дорожньої ремонтної служби з технічним причепом, хоча на ньому було попереджувальне маркування і знаки з напрямком об'їзду. Від удару автобус перекинувся, 9 людей з мікроавтобуса госпіталізували, 5 з них у важкому стані. Він прагнув, щоб молодь не воювала, тому і став на захист країни. Військовослужбовець 10-ї окремо гірсько-штурмової бригади, на позивний доцент, понад 25 років працював у школі, а нині від його вмінь залежить життя побратимів. Свою історію він розказав нашій кореспонденті Софії Чолась, зокрема і про те, як зустрічає своїх колишніх учнів на фронті. Радянська вантажівка ГАЗ-66 з блискучим значком іномарки. Такий армійський гумор водіїв. На цій машині доцент долає кілометри бездоріжжя у Донецькій області. Командир спитався, де я раніше працював. Я працював у школі. Ну і мені дали такий позивний доцент. Я навчав трудове навчання і креслення, і біологію. Першим учням доцента вже за 35, а викладає чоловік понад чверть століття. Було так, що мої навіть випускники попадали тут, служили зі мною. Як я йшов на війну на початку повномасштабного цього вторгнення, я чому пішов? Тому що я не хотів, аби молоді служили. Краще було, напевне, піти старше покоління, а молодших треба було поберегти. Бути водієм на фронті стає дедалі важче, каже доцент. Бійці 10-ї бригади і нині боронять Бахмутський напрямок. Тепер багато контролюють дрони, потрібно добре маскуватись. Часто виїзди робимо вночі або в сутінках. Ну, на мою думку, тепер водіям служити трошки стало важче, тому що вони в пріоритеті для наших ворогів. Ситуація, особливо в цьому році, ну, якщо взяти порівняно з 22-м роком, ну, зараз ситуація трошки стала складнішою, зважаючи на багато факторів, особливо на розвиток FPV-дронів. Заїзд на позиції бійців, їхній виїзд, доставка боєприпасів і провізії – це робота водіїв, те, без чого неможливо воювати. Проте найскладніша робота в іншому, розповідає чоловік. Найбільш такі виїзди, найбільш вражаючі – це тоді, коли потрібно вивозити поранених на евакуацію. Тоді вони найбільше запам'ятовуються. Це справжні люди, за яких я буду стояти до кінця, навіть готовий віддати життя. Я знаю, що вони для мене це саме зроблять.
З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Підозрюваного у викраденні немовляти взяли під варту на 60 діб. Так вирішив Полтавський районний суд. У скоєному він зізнався і визнав свою провину. Що говорив на суді, знає наша кореспондентка із Полтавщини Анна Ружін, яка із перших днів стежила за ситуацією та пошуками немовляти. На лаві підсудних 25-річний житель Кременчуцького району, підозрюваний у викраденні немовляти. За документами чоловік, проте ще з дитячих років відчуває та називає себе жінкою. А років за 5 тому захотів мати власне дитя. Проте, каже, таким як він, дітей не дають всиновити. Мені хотілося піти в перинатальний центр, узнати про життя, щоб усиновити дитину. Мені дуже це хотілося, потім я почула, як медсестри балакають про таких трансгендерних людей, як я, що вони дуже погані. Ну, типу, що та балакала ця жінка з Києва, яка усиновила, що, типу, зачем такої людині дали, мене так перепнула. А потім я почула, як та жінка хвасталася случайно, як вона ось, типу, получу 70 тисяч, там багато грошей за ту дитину, вона мені там нафіг не нужна. Так, каже, і виникла ідея забрати дитину собі і дбати про неї. Матір новонародженої та сусідка по палаті якраз вийшла до буфету. І мені так хотілося її врятувати, просто ну, не нанести шкоди, а хотілося, блін, її врятувати, коли я зазнаю, що вона в мене вдома. І мені хотілося поверити, але мені так було страшно, що вже почали писати. Я нанесла її в пакеті, там був матрас, а потім я в таксі взяла її на руки і так і їхала. Це сталося 14 липня. Чотири дні немовля забрали з цього перинатального центру. До поліції Кременчука близько 16:40 надійшло повідомлення. І на розшук зниклої дитини відправили весь особовий склад поліції Полтавської області. А це до 400 осіб. Оперативно перекрили вулиці Кременчука, перевірили понад 2,5 тисячі автівок. А ще перевіряли потяги, автобуси та таксі. Знайшли і таксиста, який відвозив підозрюваного додому. Так і встановили його особу. Підозрюваного затримали 16 липня у власній оселі. В його помешканні було і новонароджене немовля. Ми відпрацьовували декілька версій. Перша версія – це однозначно була сурогатне материнство. Не виключали даного. Потім викрадення дитини невідомими особами. Ну, з якою метою? Невідомою метою, тому що мета може бути різна. Або виховання. Або перепродажа і так далі, і так далі. Але ці всі версії ми відпрацьовували. Крім цього, була версія, що це зроблено родичами, оточенням, непризнаними родичами. Чоловіку інкримінують незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Прокурор просив 2 місяці арешту без права на заставу. Адвокатка запевняла, її підзахисний співпрацюватиме зі слідством. При розгляді питання про необхідне взяття під варту судовий орган повинен брати до уваги обставини конкретної справи. І, зокрема, такі фактори, які можуть мати відношення до справи. Це характер, обставини і тяжкість злочину. Обґрунтованість до злочину, саме що ця особа чинила, це правопорушення. Враховуючи те, що мій підзахисний є несудимим, всі характеризуючі обставини свідчать на користь того, що більш який запобічний захист може забезпечити його належну процесуальну поведінку, він з'являється на всі виклики слідчого, до слідчого судді, до суду в подальшому, визнає свою провину. Врешті суд визначив як запобіжний захід для 25-річного жителя Кременчуцького району 60 днів тримання під вартою, але з можливістю внесення 60 тисяч 560 гривень застави. З дитиною все гаразд, її обстежили. Тим часом прокуратура розпочала досудове розслідування за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини. Межигір'я відновлює роботу після націоналізації. 10 років після Революції Гідності парком опікувалися громадські активісти. Тепер же колишня резиденція Януковича працюватиме на державу. Прозорі рахунки, прозора документація, а всі вторговані кошти отримає бюджет держави. І тепер офіційна назва – парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва Межигір'я. Які роботи по відновленню парку планують та зміни, що незабаром відбудуться, про усе це дізналась Катерина Лебеденцева.
Завершився процес передання арештованого рухомого майна президента-втікача Віктора Януковича в управління Державному парку пам'яті Межигір'я. Вперше за 10 років прибуток від функціонування парку поповнюватиме державний бюджет. Розпорядженням Кабінету міністрів в квітні місяці парк Межигір'я було передано в державне управління, державній установі парк пам'ятка Межигір'я. З того часу почала працювати комісія, титанічно почала працювати щоденно. Акт прийому передачі складає більше 1500 аркушів. Було оглянуто комісією більше 25 тисяч об'єктів рухомого майна. 10 років після Революції Гідності парком опікувалися громадські активісти. Фактична передача в державну власність відбулася ще у квітні. 2,5 місяці тут описували майно. Ми хочемо подякувати дійсно активістам, які певний час піклувалися про дане майно, тому що майно збережено в непоганому стані, як ви бачите. І проблем якихось з передачею не було. Цими актами нам передано рухоме майно, яке було арештовано після Революції Гідності. І досі це є активами арештованими, які на сьогоднішній день парк вже може безпосередньо зберігати і управляти. Зокрема, це більше ніж 25 тисяч одиниць різних об'єктів, які знаходяться в понад 121 будівлі цього парку. Отже, Межигір'я тепер стало частиною української економіки. Але це тільки початок, кажуть в адміністрації парку. Далі цю територію потрібно привести до ладу, обстежити тварин, відремонтувати їхні вольєри, а також детально вивчити так звану хонку, щоб зробити з неї офіційний музей. Подальшому ми будемо розвивати спортивні активності. Це буде місце зустрічі творчих людей. Я сподіваюся, що незабаром ви почуєте анонси якихось творчих, можливо, музичних заходів, які будуть проводитися тут на території парку пам'ятки. Тому плани і амбіції у нас великі. Загалом на території парку пам'ятки 121 будівля, а також десятки тварин, серед яких страуси, лами, козулі та лані. В адміністрації наголошують, тварин стало менше. Проте тих, які тут мешкають, вже обстежують ветеринари. Крім того, там виявили понад 500 цінних об'єктів рухомого майна, серед яких витвори мистецтва, ікони, вітражі та предмети інтер'єру. Вартість входу – 300 гривень з дорослого, 100 з дитини старше 7 років, а для захисників України та їхніх родин відтепер безкоштовно. Катерина Лебединцева та Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.